72-річна жителька села Юрківка Запорізького району Лідія Борисенко втратила ногу, потрапивши під обстріл російських військ. Частина ракети впала жінці на ногу. Була на городі, почало бекати, ховалась. Добігла до сусідів, там і сусідів у мене. А мені оце вбило. Оце впало, отака труба, і отака кістка стирчить. І тоді все, вже нічого не пам'ятаю. Відправили мене у госпіталь воєнні. І вони мені оказали першу допомогу. І тоді вони мене привезли в Запоріжжя, тут уже всі були, у реанімацію. Тоді мене перевели в палату, і 22 числа мені зробили заново оце операцію. За протезуванням Лідія Борисенко звернулася до фахівців Запорізького протезно-ортопедичного цеху. Спочатку ливарниця Наталія Брашко робить гіпсовий зліпок. Після формує культеприймач. Ось це біла, це наматувала трубка називається. Це для того, щоб вийшло на культеприйомник. А вже надіваю другий кульок, для того, щоб залити смолу. І пройшла реакція. І він став твердим. Людина вставляє туди кульчу, і їй повинно бути комфортно і удобно. Мало того, вона повинна піти, ходити. Тобто, щоб не давило ніде, не терло, не мішало. Тобто, це одна із, як кажуть, більш воно до тіла і до всього. Після цього майбутній протез забирає технік. Приєднує колінний суглоб, стопу та за потреби адаптери, який допомагає пацієнту рухатися. Наступні наші кроки – це доробка самого протезу, закривання самого протезу труби косметикою. Далі ми ведемо людину після видачі протезу, тому що може змінитися впродовж півроку геометричні дані. Людині захочеться, може там змінити кути наклону. Спочатку вона повинна навчитись стояти, переносити вагу тіла з однієї ноги на іншу, зі своєї ноги на протез, зі сторони в сторону та вперед-назад. Спочатку з опорою, з ходунками. Протез ноги виготовляють під зріст людини та віддають на примірку. Займає це близько 2 тижнів, каже технік-протезист Олексій Яценко. Від початку повномасштабної війни до протезно-ортопедичного цеху звертаються переселенці та військові, каже майстриня Тетяна Вороніна. Протези верхніх конечностей, нижніх конечностей, протези голені, бідра. Ми зготавлюємо артези, тутара, корсети. А внутрішнє переміщення особи може до вас звертатися? Так, звісно, звертаються. Ми обслуговуємо в першу чергу, їздимо на дому, приймаємо закази всі на дому. На нашому головному підприємстві є центр реабілітації, стаціонар. Якщо вони до нас звертаються, ми стараємося їх туди направити. Приїжджає наша машина, спеціальна є машина у нас скорої допомоги, яка забирає цих людей, щоб вони самі не добирались. Воїни, вони мають право вибирати. Либо протезироваться за рубежом, либо на отечественных предприятиях. Сейчас очень много именно вот таких травм вследствие взрывов. Это больше протезы бедра, голени, но очень сильно увеличились и ампутации верхних конечностей. Протезы у Запорізькому цеху виготовляють безоплатно. Олена Лисенко, Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Владислав Каящук. Суспільне. Новини Запоріжжя.